Привіт тобі, величний народ, величні країни. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику. Це означає, що цю годину ми проводимо в компанії одне одного. І, звісно, крім 16:20, у нас з вами ще і 616-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. І цієї самої доби стало відомо, ну, по-перше, що ЧВК «Вагнер» таки існує. Якби сильно і якби голосно вони не намагалися орати на тій тимчасовій території, яка, до речі, теж поки що тимчасово, на жаль, існує, але, можливо, щось зміниться от буквально скоро. Так от, як би сильно вони там не орали про те, що ніякого ЧВК на території тимчасової Росії немає, що частні воєнні кампанії запрещені і таке інше, але ні. Частні військові кампанії, вони існують. І в тому числі приватна військова кампанія, яка називається «Вагнер». Здавалося б, що з уходом Пригожина в землю вона завершить своє існування, тому що ну не було схоже, що хтось готовий її возглавити заново. Але ні, її таки відродили. Відродив, ви не повірите, дайте подумати, хто це міг зробити. Сам Путін відродив ПВК «Вагнер» для того, щоб дати робоче місце сину Пригожина. Так свого часу розправилися з батьком Кадирова і дали йому, знаєте, таку територію, якою він може керувати. Ну, а тепер відродили і підняли, знаєте, на світ Божий, прям як в мультикі «Сімба», підняли і показали світу, що, ну, як світу, от этим вот обитателям болотної місцевості показали тепер Павла Пригожина і сказали, тепер він буде головний і буде відповідати за ПВК «Вагнер». Можливо, навіть свого часу Павлу віддадуть, ну, за аналогією Кадирова, наприклад, Ростов-на-Дону, щоб він ним керував. Ну, все можливо в путінській середі правління, чому ні? Ну, і про що я? Про те, що ПВК «Вагнер» перейшла тепер у відання Росгвардії, звісно, але оцю от структуру в Росгвардії очолив син Євгена Пригожина, той, який Павло. Пише про це 59.ru. І видання наводить слова представника групи «Вагнера» у Пермі, який підтвердив, що тепер вона є підрозділом Росгвардії, а керує цим самим підрозділом Павло Пригожин. І зазначив, що символіка та атрибути організації залишаться незмінними. Ну, для чого міняти, якщо воно працює? Правильно. Відновили свою роботу центри вербування організації, заново набирають людішечок. За словами її представника, насамперед в його лави беруть тих, хто має бойовий досвід, у тому числі й тих, хто вже перебував у лавах ЧВК свого часу. При цьому, і я так розумію, відпрацювали свій термін і вже якби отримали вольною від тюрми. Але оскільки, як там кажуть, на території Росії від тюрми і від Суми не зарікайся, то, відповідно, їх повернули або ж повертають назад. При цьому тепер до групи «Вагнера» не набирають людей з місць ув'язнення, все. Чи то в'язні закінчилися, чи то міняється якось погляд на то все. Лише з гражданочки беруть. І зазначається, що пропаганду вступу до організації розпочали телеграм-канали, пов'язані з нею. Зробити це можуть вступити в ці лави та до Росгвардії, відповідно до ЧВК «Вагнера». Можуть люди віком від 20 до 55 років. Залежно від того, куди відправлятимуть ту чи іншу особь, їй платитимуть від 80 до 240 тисяч фублів. Шукають відчайдушних і сміливих, найкращих з найкращих. Справа в тому, що кращі з кращих вже покоїться в бахмутській землі. Тому не шукайте їх. Вони вже якби удобряють українські чорноземи. І я нагадаю вам, що ж сталося з Пригожиним, якщо раптом ви забули. Літак того самого Пригожина 23 серпня взяв і розбився раптом, неочікувано. На борту того судна був нібито сам Пригожин, а також кілька командирів угруповання і якісь офіційні деталі слідство вирішило не розголошувати. Путін лише сказав на якийсь із нарад, що ну просто хлопчики понапивалися в літаку, гралися вибуховими пристроями саморобними, і десь у того вибухового саморобного пристроя певно видірнули чеку і перекидували один одному, хтось певно не спіймав. Тому літак вибухнув всередини і розбився. Ну так буває, ви знаєте, ну трапляється, доля вона така. Грали в руську рулетку тільки, знаєте, по-дорослому, скажімо так, не пістолетом, а вибуховими пристроями.
Та й таке, як то кажуть, земля їм скловатою, звісно, і зверху питання тільки одне, як то заливати, бетоном чи смолою, а можливо і те, і інше. Ну і як вже теж кілька словами сказала вам про те, що Макрон поїхав в Казахстан, і чого б то він раптом поїхав, президент Франції прибув до Казахстану в середу 1 листопада. Це здійснено в рамках першого етапу своєї поїздки до країн Центральної Азії. І там він зустрівся з Касимом Жомарт-Токаєвим і похвалив його за відмову бути васалом будь-якої влади. Пряма мова Макрона звучить таким чином. Франція цінує шлях, яким ви йдете для своєї країни, відмовляючись бути васалом будь-якої влади і прагнучи будувати численні збалансовані відносини з різними країнами. От буквально минулої години ми говорили з редактором видання The Insider, з Тимуром Малевським, і пан Тимур сказав про те, що у Казахстана дуже великий... Дуже багато шляхів, та перед ним дуже великий вибір того, ким вони хочуть бути і куди вони далі хочуть прагнути. Від модернової країни до країни, знову ж таки, якщо повертатися назад, до країни з авторитарними правителями і з диктаторами. Тому зараз, знову таки, Казахстан, він стоїть в історичній площині, в історичному місці, в історичній місцевості і намагається зрозуміти, куди йому далі йти. Ну і також назвав сам візит історичним, повідомив, що обидві країни підписали ділові угоди, включаючи декларацію про наміри щодо партнерства в галузі рідкісно-земельних і рідкісних металів. І, каже, в жодному разі не недооцінює геополітичні труднощі, тиск, який дехто може чинити на вас, казав Макрон, маючи на увазі, звісно ж таки, Росію. Тому що знову-таки говорили з Тимуром Олевським про те, що Росія більше залежить від Казахстану, ніж Казахстан від Росії. Ну, наразі так принаймні є, тому що Росія намагається через Казахстан завозити собі ті підсанкційні продукти, які вона не може завести. І ви ж розумієте, що це не продукти харчування, та це не французькі сири, не якесь дороге шампанське і вино, та? А це йдеться про те, чого їм не вистачає для військової промисловості. Чіпи, техніка, те, що вже зараз не працює на території Росії і закрило свої представництва. Ну і звісно, що Росія висловила велику стурбованість з того приводу зростанням дипломатичної активності Заходу в колишніх радянських країнах Центральної Азії. І я не здивуюсь, якщо вони вчергове будуть погрожувати своїми кулачками, червоними лініями і кричати, да як ви посмілі нас бросить, ми же з вами, когда-то, отак от плечо к плечу, ми же от один народ, один союз, одна совєтська держава. Ну, я не сумніваюся, що скоро до того дійде. І якщо ми заговорили про те, що Росія продовжує намагатися, принаймні, та через Казахстан доставити собі щось із забороненої продукції для військової промисловості, якщо вона знову відновлює ЧВК «Вагнер», то це знову робиться для того, що, ну, навряд чи, та, скажіть, при таких умовах Росія хоче зупинити війну. Навряд чи вона така, от каже, ладно, от завеземо себе зараз під санкційними продуктами, щось там приготуємо собі, зробимо на випадок, якщо раптом на нас хтось нападе, а в принципі більше воювати ні з ким не хочемо. Ну, навряд чи так є. Ну, і так каже і сам Єнс Столтенберг, генсек НАТО, і каже, що не схоже, що Путін збирається завершити цю війну, принаймні сьогодні чи завтра. Ми бачили і ніч, яка була в Україні, знову ж таки летіли і шахеди, і керовані авіаційні ракети. Ми бачили, що у Кременчуці шахет влучив в нафтопереробний завод, там виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували, там нібито обійшлося без жертв наразі. Але тим не менше, ми бачили, по чому вони ціляють. І от Єнс Столтенберг каже про те, що немає жодних ознак того, що Росія планує мир. При цьому генсек каже, що саме президент РФ Путін може зупинити цю війну, сьогодні переставши нападати на сусідню країну, звісно. В Україні такої можливості немає, тому що якщо Україна перестане захищатися, то вона буде окупована. А окупація ніколи не дорівнювала і не дорівнює мир. Тому наш цей варіант абсолютно не влаштовує. Давайте долучаємо до нашого ефіру Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі!
Пане Валерію, тут, бачите, ну, з одного боку Єн Столтенберг, який каже, що Україна не може зупинитися, та інакше вона буде окупована. А з іншої сторони, група республіканців, яка поставила умови Байдену для подальшої підтримки України, каже, ну, серед них, значить, стратегія перемоги України, а не допомога стільки, скільки буде потрібно. Давайте по пунктах пройдемося, тому що от їх там небагато, їх там 4. Перший пункт, значить, стратегія перемоги України, а не допомога стільки, скільки буде потрібно. В нас є план миру. Чи є у нас стратегія перемоги України? І чи може вона бути? Ні, ну цікава взагалі фраза. Я там читав тільки новини, я не читав ці пункти. Ну, для мене абсолютно очевидно, що зараз республіканці хочуть перебрати на себе авторство допомоги Україні. От і все. Просто-напросто треба їм. У них завдання помножити Джозефа Байдена на нуль. Ну, тобто зробити його, ну, неконкурентно здатним на майбутніх виборах. Зараз вони будуть говорити про те, що Байден неефективно використовував допомогу для України. Вони ж не заперечують цю допомогу. Вчора Макфол, навіть це лідер республіканців у Сенаті, Верхня палата Конгресу, він чітко сказав, що, ну, проти взагалі, як не те, що там взагалі проти риторики республіканців, але нібито проти загальної позиції республіканців. Але це, як на мене, от, знаєте, таке примірковування журналістів. Він чітко сказав про те, що допомога Україні має бути надана. Все, крапка. Але я буквально кілька днів тому там з вашими колегами говорив, та і на інших каналах, і на вашому, що в мене відчуття, що просто-напросто республіканці хочуть свій законопроект. Все. Ні більше, ні менше. Вони зараз там змінять якісь там джерела фінансування, розподіл видатків, надходжень і так далі, але я маю сумнів, що допомога буде менша. І так само Джонсон, говорив Майк Джонсон, новообраний спікер парламенту, палати представників, і так само Макфол, очільник республіканців в Сенаті, вже позиція чітка і зрозуміла. Допомога має бути. Єдине, що вони бачать її по-іншому, не так, як Джозеф Байден. Ну, а плюс тут давайте ще вам політичну тезу засуну. От треба було, щоб була стратегія там перемоги України взагалом, бо у Джозефа Байдена її не було. А от у нас вона буде. І контроль за грішми буде, і так далі. Ми будемо ефективніше це використовувати. Завтра вони на вибори, коли будуть писати свої агітаційні листівки, скажуть, ми за демократію в усьому світі, ми за збереження і сталість зовнішньої політики США, і що стосується України, ми отак зробили, і ми вважаємо це правильніше, сказати, та 100%. Тому, послухайте, я зараз, чесно, не бачу нічого, крім політичної ігри, довкола питання українського. Допомога буде. У мене в цьому сумнівів нема зовсім, ні на йоту. Ще один пункт з тих 4 – регулярний звіт про прогрес на фронті та постачання зброї від Сполучених Штатів. Ну, про зброю, яка надходить, звітують, і це підтверджують всі високопосадовці, кажуть, слухайте, ну, щоб зброя конкретно зникла, це треба, не знаю, що зробити. Кожна одиниця зброї, яку передали нам наші партнери, вона відстежується ними, і ми звітуємо, де вона, що вона, як вона себе почуває. А от регулярний звіт про прогрес на фронті, хлопці, ну, якби... Лінія фронту – це не серіал, який сьогодні змінює свою вісь і міняє сюжет, і ви такі «Так, а вбивця, значить, інший?» Ні, це реальне життя, і це фронт, за який люди платять своїми життями. Катя, давайте тоді ми торкнемося точніше, ви мене там, ну, ви ж ознайомились текстом. Вони написали, на скільки метрів ми маємо просуватися щодня? Ну, певно, так. Я це не так читаю. Я, на жаль, не бачив документа безпосередньо точно. Але я не думаю, що вони там конкретно будуть писати, що наскільки ми просуваємося. Якщо, до прикладу, військова допомога надана Україні буде в їхньому розумінні використовуватися ефективніше, ніж учора, а саме для реформування Збройних сил України, для більш ефективного відбиття атак ворога, збереження цієї техніки і так далі, ну це вже буде якраз ефект. Вони ж говорять про стратегію, вони ж говорять про зміну армії. Ну, ми що, будемо закривати очі на те, що в нас є проблеми в війську? Є. Ну, послухайте, ну це ж говорять усі. Так само і вони говорять. Питання ж не про те, що зброя десь сподівається. У результаті воєнних дій вона дійсно знищується ворогом. Це ж, ну, це заперечити, це значить взагалі бути там не 7-5 во лбу далеко. Так само республіканці розуміють, що вона може піддаватися знищенню, бо йде війна. Йдуть, є обстріли і так далі. Ворог потужний. Але, ймовірніше за все, вони говорять про саме цю ефективність використання і про те, як там розвивається ситуація на фронті. Я не думаю, що, до прикладу, для
республіканців не зрозуміло те, що вони ми маємо справу там з непересічним ворогом. Тим паче там, от нещодавно вже в американській пресі була така дуже геніальна якась там замітка в якомусь виданні, я її перший раз назву цю чую, що вони написали, що російська армія перша в світі, а друга американська. Тому, ну, про що? Це ж як буде? Тому все окей, все нормально. Цій частині я також не бачу ніякої зради. Заява республіканця Гарсія. Ізраїль та Україна мають перемогти, це зрозуміло. Однак американські платники податків втомилися фінансувати нескінченну тупикову ситуацію в Україні без бачення перемоги. Щоб заспокоїти американців, ми визначили 12 розумних і раціональних умов, які необхідно виконати, перш ніж хоч один долар буде відправлено до України або, я так розумію, до Ізраїлю. Ну, воздух содрогати можна. Знаєте, повітря струшувати. Це геть легенько. Всі політики, як сказати правильно, всі політики вдаються часто до таких маніпулятивних заяв, щоб привернути до себе увагу. Абсолютно всі. Я в цьому сенсі навіть, ну, вам скажу, я не бачу різниці, наприклад, між українською та американською політикою, німецькою, французькою або якусь іншою. Популізм присутній всюди. Бо крайні праві, крайні ліві течії, вони стають дуже популярними. Наприклад, на Росії вони перетворилися в націонал-соціалізм. А це класика фактично гітлерівської Німеччини початку Другої світової війни. Це загроза перед початком Другої світової війни. Тому, ну, звісно, я зараз просто розповідаю, що це може перерости. Але це дуже гарно заходить. Це дуже гарно сприймається суспільством. Тому такі заяви є. Я ще раз кажу, я наголошу вкотре, я не бачу ніякої зараз критичної ситуації у Конгресі Сполучених Штатів Америки стосовно виділення нам допомоги. Цю допомогу розділили. Вони не підуть на запропоновану Байденом схему, тому що це буде байденовська, авторська його схема надачі Україні допомоги. Це його будуть медалі. Ніхто медалей Байдену не дасть. Вже працюють потужні технології. Вибори у Сполучених Штатах Америки вже розпочалися. Рівно за рік ми будемо знати прізвище наступного обраного президента. Новообраного. Не наступного, а новообраного президента США. І безумовно, що політики там будуть вдаватися до дуже різноманітних баталій і так далі. Згадайте, от буквально нещодавно завершена виборча кампанія в Польщі. Ну, вони ж один одного звинувачували про російських поглядів. Розумієте, ну це вже правда смішно. Де у Росії, перепрошую, в Польщі, про російські політичні сили. Ну це взагалі якийсь нонсенс. Так, я тоді про політиків і популістів ми поговоримо. Завершу з цими гарантіями. Гарантії, що НАТО та ЄС підтримають Україну, якщо допомога від США буде заблокована. І в цих самих пунктах є і повноцінна санкційна політика проти РФ із забороною всіх видів нафти та нафтопродуктів, зерна та рідкісних мінералів. Оце від республіканців, я думаю, на Росії точно ніхто не очікував. Я абсолютно не вірю в реалістичність виконання цих пунктів. Ну, в принципі. Тому що, ну, по-перше, ЄС і НАТО, так вони ж член НАТО. Якщо США, то ЄС і НАТО. Країни ЄС, НАТО. Тут можна займатися еквілібристикою, скільки завгодно, але позиція республіканців абсолютно очевидна. Підтримка в Україні буде і надалі. Ми тут зараз складемо 118 планів, озвучимо їх, будемо розповідати, що ми це озвучили, а потім це виконали. І от буквально сьогодні прозвучала ідея від президента Литви, якщо не помиляюся, про велике турне Сполученими Штатами Америки для того, щоб переконувати громадські організації, релігійні організації і взагалі громадськість США у необхідності надання допомоги Україні. Саме Сполученими Штатами Америки. Тому що для країн Балтії абсолютно очевидна загроза з боку Росії. Вона є, вона нікуди не поділася. Але оця вся історія з початком великого турне Сполученими Штатами Америки, саме лідерів країн Балтії, лягає чітко в канву підсумкового звіту комісії Конгресу, яка оприлюднила нову концепцію протистояння США у випадку одночасової війни проти Росії та Китаю в період 27 по 32 рік. І там прописано, що лідери громадської думки повинні формувати нову громадську думку Сполучених Штатів Америки про необхідність використання коштів платників податків на збільшення обороноздатності Сполучених Штатів Америки та її союзників у Європейському Союзі. Тобто те, що я зараз бачу, воно абсолютно чітко лягає в канву цієї концепції. Членами цієї комісії
були представники як республіканців, так і демократів. Тобто це спільна комісія, яка ухвалена спільним законопроєктом саме у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Тобто там, де вони розуміють чітку загрозу, вони завжди виступають єдиним фронтом. І республіканці, і демократи. Я не випадково згадував зараз Польщу. Про те, що там такі внутрішні баталії дуже серйозні, але і одна, і інша партії переможців, вони є пропольськими. Так само і республіканці, і демократи, вони проамериканські. І зовнішня політика їх залишається сталою. Да, я не випадково згадав про саме крайні ліві, крайні праві погляди, які з'являються дуже часто, в тому числі в американській політиці, але навряд чи вони там в найближчій перспективі матимуть якийсь успіх, особливо на тлі дуже потужної конвенційної війни Росії проти України та конфлікту на Близькому Сході. Ну, всі чудово розуміють ці загрози. Я не думаю, я далекий від думки про те, що американці телепні. Чи то республіканці, чи демократи. Ну, от відверто. Політики, да, інколи там на популістських гаслах заходять у політику. Але загалом, я не виключаю, я розумію кризу зараз республіканській партії, яка є. Вона є, вона присутня. Але загалом заяви від там притомних політиків, республіканців, ну, по різного гатунку, да, там є, ще скажу, ще раз наголошую, то вони абсолютно цілком логічні. І навіть у випадку, якщо буде така загроза, то голосування коаліційне демократів, республіканців, воно абсолютно можливе у Конгресі, в Сенаті. Пане Валерію, тоді давайте заговорили про політиків і популістів. Давайте до 2-3 тижні Арістовича перейдемо, тому що там ціла передвиборча програма з'явилася. Знову любите ви всі Арістовича слухати, обговорювати. Я перепрошую, звісно, це ваше редакційне право. Коли це починають про Арістовича говорити, я кажу, що опять? Я перебіг, а пригадую, минулого року розбирав на молекули його відео, зробив для себе в YouTube-каналі, там пост, написав у Телеграмі пост. То мене просто закидали папками і лайном за те, що я не люблю Арістовича. Я говорю, ми зараз напрошуємося. Ви слухайте, що ну таке, слухайте, що він говорить. Трішки відфільтровуйте, відсіюйте. Я перепрошую за такий відступ на ваше запитання. Да, вибачте. Ми напрошуємося, пане Валерію. Все ж таки поговорюють про те, що і все активніше говорять про те, що вибори президента в Україні можуть відбутися. Та що в принципі парламентські вибори ніхто не чіпає. А от що стосується виборів президента, то тут якби знак питання поруч стоїть. Ну і видно з цієї нагоди Арістович теж виклав свою передвиборчу програму з тими пунктами, які він собі вбачає. Тут питання не так в Арестовичі, тому що ну ім'я і прізвище, ви ж розумієте, воно може змінюватися будь-як. На його місці може бути Бойко, може бути... Давайте ми з вами напишемо нашу передвиборчу президентську програму і будемо поговорити. Це буде цікавіше. Набагато. Але ми точно з вами не будемо пропонувати припинити воювати за окуповані території і погоджуватися на якісь заяви чи формули Кісінджера вступу до НАТО, хоча, мені здається, НАТО таких формул ніколи не пропонувало. Так, а що він там наговорив такого? Бо я не встигаю за цими всіма. Я не слідкую за Арестовичем, я вам чесно скажу. Просто не слідкую. От відверто. Мені, ну, він як політик, я лише там знаю, але ну, просто не цікавий як політик. Дивіться, ну там, по-перше, мені здається, пунктів 20. І, значить... Ну... Ви мене трішки пожалієте, бо якщо я буду всі 20 читати... Вот. Вводимо чрезвычайное положение в экономике, сфере нацбезопасности, энергетике, финансах, цель сокращения процедур ускорения развития. Запускаем аудит страны, пише російською. Я цитую мову оригиналу. Запускаем аудит страны в исполнении кого-то из большой четверки. Снижаем учетную ставку до 7%. Реформируем налоговые таможенные кодексы. На фронте становимся в стратегическую оборону. Меняем кадровую политику в силах обороны на человекоцентрическую. Немедленно и массово пропускаем частный бизнес в оборонное производство. Начинаем кластерное развитие экономики. Далі, восьмий пункт у нас. Ми так пробіглися, бачите. Ми ще не у виборчій кампанії, бо вас розцінять як агітацію з Арестовича. Ще ні, здається. Предложення колективному западу ми готові... Може прилетіти від ЦВК раптом що? К варіанту Кісінджера. Ви це чудово знаєте. Немедленно начинаем широкие интеграционные процессы с соседями, Польшей, Румынией прежде всего. Реформа образования, значит, введение страховой медицины, пенсионная реформа, введение частных пенсионных фондов. Ну, в принципе, за все хорошее против всего плохого с маленьким уточнением. Так, я не розумію, що ми маємо зробити з цією програмою Арестовича. Ви мені вибачте, звичайно. От ми її там, ви її зараз зачитали.
Так, в чому проблема? В чому суть? Я дійсно перепрошую, тому що коли ми це говоримо, я хочу зрозуміти, що треба зробити з цим усім. Я до того, що якщо ця передвиборча програма з'являється, значить вона розрахована на тих людей, хто її може підтримати. Тут не питання в Арестовичі, тут питання в тому, що на його там може бути інше якесь прізвище, але оця програма, наскільки вона може бути дієва в Україні? Наскільки на це можуть купитися, повестися українці? Учора я бачив в одному з телеграм-каналів порівняння найпопулярніших блогерів в Україні. Кого там найбільше дивляться? Серед них Гордон, там два ютуб-канали, ну саме ютуб-канали, ютуб-аудиторія. В тому числі Арестович, там ще інші були, зараз точно не пригадаю. І Шарій себе порівняв з цією аудиторією. Він каже, в нього більше навіть, ніж усіх разом не зняти переглядів. Розумієте, то ми зараз так не можемо дійти до того, щоб обговорювати програму Шарія. Ну, в нього теж ж вона також з'явиться, і ми там будемо, ну, популярні ж, а чому б і ні, там правильні речі пише і так далі. Тому я, ну, ще раз скажу, це для мене взагалі абсолютно очевидна, зрозуміла річ. Арестович просто хайпує зараз, і все. Він займається утриманням аудиторії, збиранням її максимальної кількості, ну і десь там собі в голові розуміє, а чому б зараз не запустити політичний проєкт, який будуть широко обговорювати. Зараз ми з вами обговорюємо, піднімаємо йому рейтинги і цитованість. Ну, тому, якщо брати, наприклад, прихильність українців, я не випадково згадував рік тому, що він говорив, і зараз прихильність, ну вона суттєво змінилася. Я там не міряв, нічого не знаю. Ми, до прикладу, у центрі, який я маю за честь там, у якому працювати, да, який там очолює центр громадської нетиківерження, ми проводимо щомісяця моніторинг цитованості політиків та експертів. Ну от ми віднесли Арестовича до політики, тому що я не вважаю його експертом. Він політик, який зараз займається, ну, часто такими речами, які подобаються українцям, які там скандальні і так далі. Він там знаходиться в першій тридцятці постійно, цитований. Тому це ось про політику зараз. Він шмалює поряд із тим і політичний проєкт. Але я не випадково задав Шарія, який набирав популярності саме на тлі там ютуб-блогерства. От метод, я не говорю про цілі, метод, який він зараз працює, до прикладу, і Арестович, він в великій мірі схожий. Хайпова тема, скандальна, він підбирає ось це навіть історія із мовним скандалом. Він же також не випадково її підхопив. Тому що вона цікава російськомовному населенню Україні. Вона є прихильники, є там прибічники російської мови. Я, наприклад, ну, принципово використовую виключно українську мову і в коментарях, і так далі. Він там вважає, що це правильно там говорити російською мовою. Хтось там пише. І це якраз на цьому на протистоянні воно так і відбувається. А поява ну, цієї програми, ну так дружина ще рік тому говорила, що він збирається в президенти. Ну, збиратися можна. І ми, наприклад, можемо з вами збиратися, так? Бажати не шкідливо. Шкідливо не бажати або не мріяти. Мріяти можна. Тому тут він діє класичний публічна особа, яка залишається, ну, який привертає увагу, чого лише вартують доходи від переглядів на Ютубі, а скандали з Фейгіном, коли вони банально гроші не поділили. Ну, тому це, як на мене, це саме про це. Це не про велику політику, тому що шансів, я, тобто кажучи, в Арестовича великих у політиці не бачу. А для чого це не робить, абсолютно зрозуміло. Пане Валерію, про мовні скандали продовжу говорити далі. Вам наразі кажу дякую за те, що долучилися до ефіру, за коментарі. Вам дякую. Громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» був з нами на зв'язку Валерій Клочок. І далі до мовних скандалів, як і обіцяла. Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю і слава Україні. Героям слава. Пане Тарасе, ну не знаю, немає, мабуть, такого українця, який би не обговорював мовний скандал в Україні, черговий мовний скандал. Знову таки, ось ми любимо ці суспільно-резонансні теми, або ж, як ми їх називаємо по-народному, нехай вибачить мене Національна Рада України, срачі, коли українці діляться на тих, на зраду і на перемогу, на тих, хто за і тих, хто проти. І цей черговий мовний скандал, який виник, я від самого початку говорила, що в Україні немає жодного мовного питання. Говоріть в повсякденному житті, якою хочете мовою, ніхто вас не змушує. Але в сфері послуг, а таксі – це була сфера послуг, бо ми якраз, бачите, за Арестовича заговорили, а тут треба було ще додати Бойка і Світлану Лободу, які хочуть взяти на поруки або ж дати роботу тому самому таксисту, який вільно спілкується російською мовою. То питання в тому, що це навіть…
не про вибір, якою мовою говорити, а це про заохочення говорити більше російською. Чи вбачаєте ви цю проблему так, чи проблема в інакшому? Дуже важливо, що у вас зараз на заставці стоїть слова «616-й день російсько-української війни». Це для мене найважливіше, так само, як і дотримання Конституції, так само, як і посилення української обороноздатності, так само, як і те, що зробити для наближення української перемоги. Нам не вистачає консолідації, і, на превеликий жаль, ми досі чутливі до тих так званих спікерів, які хочуть підмінити питання нашої єдності питаннями наших розбіжностей. Україна завжди була слабкою, як тільки ми заходили в політичні процеси. Але 24 лютого 2022 року, мені здається, і я в цьому переконаний, розставило всі акценти і крапки над «і». У нас немає російськомовних, україномовних. У нас є громадяни України, які переважно спілкуються українською мовою, які вимагають до себе шанобливого ставлення, які просять весь світ підтримати із допомогою Збройним силам України. Ви знаєте, якщо говорити про мовну ситуацію, там, скажімо, в таксі, вона жодним чином не відрізняється від тих, які у нас трапляються доволі часто, і ми на них досить оперативно реагуємо. Але ми про це не говоримо, тому що це наша робота – захищати громадян. Чи це таксі, чи це лікарня, чи це супермаркет, чи це інтернет-простір, чи це політики, чи це кіно, яке зовсім недавно навіть не дублювалося українською мовою. Таких у нас прикладів дуже багато. Але оцей політичний фальшстарт або спроба розпочати політичний сезон із захисту громадян, які за все своє життя так і не навчилися українській мові, а ви знаєте, стаття про обов'язковість української мови сфери обслуговування працює з 16 січня 2021 року. І навіть за цей період часу водій таксі не вивчив 3-4 фрази. Добрий день, до побачення, готівкою або карткою. Він не повинен дискутувати на цю тему. Це визначено 30 статтею. Але я хочу наголосити, коли із цього таксиста зробили страдника, а вибачте, забули про тих жінок, дівчат, які попросили його красивою українською мовою поважати їх, у цьому я і вбачаю велику проблему. Тому що інформаційний перекіс пішов не в той бік. Ми перестали говорити про війну, про підтримку, про волонтерство, про збори коштів на ті або інші приладдя або оснащення. Ми почали обговорювати факт, який того не вартує. Тому хочу підкреслити, уповноважений захист державної мови діє у спосіб і відповідно до мовного закону. Моя задача – захищати українську мову як державну і право громадян. Чим я і займаюся, і буду цим займатися. Тому прошу громадян України припинити сварки, які не мають жодних підстав. Ми всі давно з вами визначилися, яка мова для нас є державна. І це визначено основним законом. У нас українська є мовою освіт, інтернет-простор, сфера обслуговування. Я зараз, наприклад, перебуваю у службовому відрядженні у місті Дніпро. Да, я чую різні мови на вулиці, тому що тут є внутрішні переміщені особи. Але я користувався громадським транспортом. Я з вами спілкуюся на телеканалі. Спілкувався сьогодні з очільником області і з міським головою. Тих проблем, які у нас були рік, два і три тому, немає і не буде. Пане Тарасе, тоді заговорили про війну. Давайте ще один синхрон послухаємо і обговоримо його. Если на фронт отправляют за русский язык, давайте уже доведем ситуацию до логического завершения. Следующий шаг. Пусть воюют только украиноязычные. С русскоязычными, как ни дали, и иноязычные, они не должны иметь священное право защищать Украину. Все, их надо лишить этого права. Пусть сидят в тылу и стыдятся тем, что они не герои. Це зараз знову-таки не питання до Арестовича. Питання до того, що це наступний крок, який використовується, коли ти говориш про те, що давайте більше говорити українською, спілкуватися українською, думати українською. Тобі говорять, а ви знаєте, скільки на фронті російськомовних військових? Дивіться, давайте не будемо йти шляхом маніпуляцій, які нам нав'язують деякі блогери та лідери громадської думки.
знаєте, і президент, як Верховний Головнокомандувач, і Головнокомандувач Збройних сил України, командири бригад, командири бойових частин послуговуються виключно державною мовою в діловодстві, документообігу і дають накази державною мовою. Яка мова за чаєм, яка мова в окопі, це не питання закону, це питання приватного спілкування. Але коли ми говоримо про визначені законом сфери суспільного життя, діяльність Збройних сил України і відповідних підрозділів, сфери охорони здоров'я, сфери діяльності органів державної влади місцевого самоврядування, тут сумнівів бути жодних не може. Тому хочу наголосити на тому, що жодні мовні маніпуляції користі не приносять. Вони у нас були під час мовного майдану. Комусь хотілося зробити деякі мови регіональними. І ви пам'ятаєте той парад так званих місцевих рішень. Але потім це закінчилося розстрілами на Майдані, потім це почалося війною і окупацією із так званим закликом захищати так званих російськомовних. Давайте все-таки будемо відповідальними, опустимо градус дискусії в нашому суспільстві і не будемо забувати про те, що української справді багато, але треба ще працювати над тим, щоб ті, хто хоче нею оволодіти, спілкувалися, щоб ті, кого треба справді захистити, а я кажу і за наших дітей, я кажу і за інформаційний простір, де все ще є отакі наративи, зробимо його таким, який відповідає нашим національним інтересам. Пане Тарас, тоді на останок маю ще питання з приводу... Мені говорять, я відповідно питаю вас, що помітили тенденцію, коли всі активно після 24 лютого починали говорити українською. У когось виходило, в когось не виходило, з суржиком, з додатковими словами, але говорили, намагалися це робити. А потім так само якось відразу переходили там, або там через якийсь час знову переходили на спілкування російською і залишилися знову в спілкуванні російською. Чи помітили ви цю тенденцію, коли українці, які хотіли більше українізуватися, більше вивчити нашої державної мови, знову повернулися до спілкування російською? Чи є у вас якісь такі статистичні дані? Можливо, не точні, але тим не менше. Закон не поширюється на приватне спілкування, ну і, звичайно, на діяльність релігійних установ. І ми це прекрасно знаємо. І за замовчуванням у сфері обслуговування можна користуватися не державною, а за згодою сторін. Це золоте правило, яке визначено законом. Тому жодних спекуляцій тут бути не може. Але є своєрідним віддзеркаленням того, що відбувається насправді. Ми побачили, що українською стало більше і в побуті. Але як ми це побачили? По мові соціальних мереж. В соціальних мережах громадяни спілкуються так, як їм хочеться. То незалежно від того, який це регіон, тенденція доволі позитивна. Буквально в понеділок разом із Центром контент-аналізу ми оприлюднили такі дані, що стосується дотримання 27 статті, тобто мови інтернету у веб-сторінках українських медіа і, звичайно, української мови у соцмережах. То якраз динаміка позитивна у нас є на півдні і на сході країни. Серед лідерів це, звичайно, є Одещина, і нехай це нікого не дивує. Це, звичайно, Миколаївщина, це, звичайно, інші куточки України. Власне, там, де працює місцева влада, де є місцеві програми, де є мовні курси. А хочу підкреслити, що з появою місцевих програм у нас з'явилася розгалужена мережа мовних курсів, де можна безоплатно опанувати українську мову на відповідному рівні. Скажімо, на Одещині такі курси організовані при бібліотеках, при університетах, при школах, в тому числі громадськими організаціями. На Херсонщині, на деокупованих територіях, кожній, підкреслю, кожній громаді є мовні курси. І це позиція і очільник області, і місцевих громадян. Хочу сказати, що курси організовані навіть Бахмутською громадою, бо разом із нею ми писали радіодиктант національної єдності у Києві, у стінах переміщеного Маріупольського університету. І вони підкреслили свою неухильність. Це надзвичайно важливо. І про це я стверджую, тому що я оперую конкретними даними. Динаміка є, вона є позитивною. Але для того, щоб вона була такою і надалі, треба вживати кожного дня відповідних дій. На виході державна програма сприяння опануванню української мови як державної, яка запропонована Міністерством культури та інформаційної політики. Ми тісно співпрацюємо з Міністерством освіти, яке видало рекомендації для університетів, шкіл, позашкілля і садочків
де вони вимагають дотримуватися мовного режиму на території закладу освіти. Хочу підкреслити, що відповідно до свіжих опитувань, проведених Міністерством освіти і Державною службою якості освіти, батьки, як учасники освітнього процесу, просять започаткувати при школах мовні курси, тому що їм незручно перед своїми дітьми не володіти українською. Українська є мовою освітнього процесу і в школах, і в університетах в тому числі. Тому ми працюємо на динаміку і не забуваємо, що сьогодні 616-й день російсько-української війни. Якщо ми хочемо наблизити перемогу, ми повинні припинити сварки. Мовний фронт, він один із найважливіших. Тому спілкуємося, розмовляємо і дбаємо про нашу перемогу. Пане Тарасе, дякую вам за коментарі, за те, що долучилися до ефіру. Дякую. І до наступних зустрічей. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь був з нами на зв'язку в цій годині. Дякую вам, що ці дві години провели в нашій компанії. Традиційно наостанок кажу вам слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.